На проїжджій частині глибокий котлован. Одну дорожню смугу перекрито. Автомобільний рух обмежений. Працює спецтехніка. Усе через засмічення каналізаційного колодязя. Роботи ведуть фахівці Кривбасводоканалу. Пояснюють, пошкодження сталося на самопливному колекторі діаметром у 500 мм. Колодязь железобетонний, часть його може бути від вібрацій проїжджого транспорту. Обрушила часть, перекрила поток каналізації. В связи с этим были вытоки канализации на поверхность. Авария, ну, действительно значительная, считаю. Ну, все силы кинуты, спецтехника выведена, люди обучены, достаточное количество. Работаем, не покладая, и в ночное время также организуем освещение, также на, чтобы было предупредительно для водителей транспорта. Аби закрити питання ремонту, потрібно копати глибше і в прямому, і в переносному сенсі, кажуть фахівці. Одна із причин – це те, що ми знайшли старий заброшений колодязь. Ми його встановили і вичистили. Слідчу причину ще іщемо. Поки не повністю рішена. Такою може пройти, звісно, не тільки в цьому місці, а в усіх інших сітях, містах нашого міста, тому що ну, візуально йде дорога, а під дорогою багато сітей, комунікацій, напорні колектора, самотечні колектора, водоводи в тому числі. Общий знос їх дуже великий. Проблем з постачанням води немає, тому що це колектор каналізаційний. Да, воду ми на даний момент часу не перекриваємо. Колектор працює поки з підпором, але працює. Комунальники обіцяють, у разі необхідності роботи вестимуть цілодобово, аж доки проблему не буде усунено. Олександр Хрищенко, Микола Уранський, Микола Замковий. Цей день.